Вільний народ, вільної країни. Завершився наш 26-й день повномасштабної війни після 8 років агресії на сході нашої держави. Ворог потроху намагається ворушитися, десь прийти у наступ, десь захопити нашу дорогу, десь переправитись через річку. Українська армія молодці, відбуває ці намагання, ну і стримує окупантів. Цієї доби російські війська завдали удару градами по Житомирській області. Вони отримали гідну відповідь. На Харківщині, підчуваємо, збито черговий ворожий літак. Наші військові вже назбивали стільки російських літаків і гвинтокрилів, що залишається тільки дивуватися, що у їхніх пілотів замість розуму. Невже також пустота? Я сказав, також не випадково, тому що пустота у них точно замість серця і замість душі, замість всього, що робить людей людьми. У Харкові був убитий Борис Романченко, колишній в'язень нацистських концтаборів. Йому було 96 років. Вдумайтесь, будь ласка, скільки усього він пройшов. Він вижив у Бухенвальді, Дора Міттельбау, Пенемюнде і Берген-Бельзені у конвеєрах смерті, створених гітлерівцями. А був убитий російським снарядом, який вдарив по звичайній харківській багатоповерхівці. З кожним днем цієї війни все очевидніше, що це у них таке денацифікація. Ось так. В Херсоні окупанти стріляли по людях, які вийшли просто мирно, без зброї, на мітинг за свою свободу, за нашу свободу. Російські військові навіть не знають, що це таке мати свободу. Їх нагнали сюди, чесно кажучи, ніби засуджених. Засуджених на смерть, засуджених на ганьбу. В Запорізькій області під обстріл потрапила колона з мирними мешканцями. Там було багато дітей. Четверо діточок госпіталізовані, двоє у важкому стані. Протягом дня працювали 8 гуманітарних коридорів Київська, Донецька, Луганська області. Борзель, Буча, Велика Димирка, Маріуполь, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Попасне і Креміна. Врятували 8057 людей. Всім дякуємо, хто це робив, хто працював заради людей. Вдалося також доставити і 200 тонн гуманітарної допомоги, говорив з прем'єр-міністром сьогодні Нідерландів Рюте, з президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном. Координуємо наші позиції напередодні важливих самітів у Європі. 24 березня відбудуться зустрічі Великої Сімки, лідерів держави НАТО і Євросоюзу. Наша позиція точно прозвучить. Прозвучить, повірте мені, міцно. Підписав указ про нагородження орденами і медалями 105 наших воїнів. Вдячен кожному з них. 7 з них, на жаль, посмертно. Це був день тяжких подій, тяжких виставків, але це був ще один день, який наближає нас з вами всіх до нашої з вами перемоги, до миру, для нашої держави. Слава Україні! Протягом не один. Зараз вам покажу.